Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 862 жителів Одеської області, з них 220 одеситів. За останню добу 17 наших земляків померло, втім побороти недугу вдалося 863 громадянам. Всього з початку пандемії вірус знайшли у 229 955 жителів регіону, 5254 пацієнтів померли. На лікуванні у міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 204 пацієнтів з COVID-19, з них 176 у важкому стані. 8 підімкнені до апаратів ШВЛ. Інформація про хід вакцинації в регіоні за минулу добу відсутня.